Світлина, що відкриває сьогоднішню виставку дружини та кількамісячної доньки кримського політв'язня Емілія Джемаденова, якого окупаційна влада заарештувала у 2016 році за сфабрикованою справою «Співпраця з терористами». Ця і ще 21 фото історії політичних переслідувань жителів Криму, зокрема кримських татар, які влаштувала після 2014 року окупаційна влада Російської Федерації. Троє українських репортерів – Аліна Смутко, Тарас Ібрагімов та Альона Савчук – з 2014 по 2019 рік їздили до окупованого Криму, аби засвідчити порушення прав людини російською владою і привернути до цих фактів увагу української та світової спільнот. Внаслідок кількарічних поїздок отримали заборону на в'їзд від 10 до 35 років, розповідає одна з авторок світлин Альона Савчук. Наша принципова позиція була, ми не акредитовувалися в окупаційному МЗС, тобто ми їздили анонімно, хоча прекрасно розуміли, що всі все знають. Те, що за нами стежать, ми знали, те, що про нас знають, ми знали, але зазвичай не відсвічували. У нас з Аліною було буквально кілька нюансів, коли нас перевіряли документи. Наразі 155 жителів півострова, які є громадянами України, ув'язнені за політичними та релігійними мотивами на території Криму та Російської Федерації. Про це розповідає голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. За її словами, після окупації місцева влада розпочала фабрикацію кримінальних справ переважно за звинуваченням в тероризмі або екстремізмі. Наприклад, найтиповіші справи проти кримських татар – це звинувачення у організації, в участі в організації Хізбут-Тахрір. Жодних доказів не надається, вся справа будується на тому, що свідчення дають так звані таємні свідки, але потім з'ясовується, що ці таємні свідки – це якраз ФСБшники, які самі ж дають свідчення проти таких людей. Сьогодні фотовиставку «Історії з окупованого Криму» презентують в Хмельницькому в приміщенні торгівельного центру. Перші гості – представники засобів масової інформації, місцевої влади та правозахисники. Одна з них – координаторка громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини Анастасія Площинська, розповідає про свої враження від виставки та презентації. Мені, як і під час презентації, так і під час перегляду світлин, дуже складно, дуже боляче за Україну, але разом з тим я дуже задоволена, що в Україні дуже багато правозахисників, журналістів, які не втомлюючись борються за права людини. Головна задача правозахисників – це не лише надання ефективних механізмів захисту, це як супровід справ в суді, звернення в Європейський суд з прав людини, а ще й актуалізація інформації про тих людей, які захищають Україну, які є, по суті, в складних умовах. За словами авторки світлин Альони Савчук, Хмельницький – перший обласний центр в Україні, де демонструють фотовиставку. Переглянути світлини всі охочі зможуть до 16 лютого. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.